Це всі речі згнили. Ось. Ота от стіна за шкафом, вся мокра, там пліснява. От. З цієї сторони також тече. Чоловік з відпустку поїхав, він військовий, то в нього почався астматичний кашель. У квартирі Юлії Субачус у 9-поверхівці на бульварі Богдана Хмельницького у Полтаві пліснява у різних місцях. На стелі, під шпалерами, у шафі. Над цим помешканням тече дах. Коли дощ, то капає отут, от прямо на пол, такі каплі. І ми от тряпки підлажуємо, тазики, все, що є. Це вже ми чистили його. Так взагалі воно аж чорне, отак от іде по собі. У сусідній квартирі Людмили Корнічук вода з даху тече по стінам, на підлогу потрапляє в проводку. На цих місцях теж лишається пліснява. Проблема з протіканням була ще 10 років тому. Наймали приватників, платили гроші, нам перекривали дах. Тепер вже тече 3 роки. Останній рік неможливо. Кожен дощ, або як випадає сніг і тепло на вулиці, тане сніг, тече по всій квартирі. Своїми силами робити ремонт на даху. Не в мене на стелі, а на даху. А на криші. Торік у Полтаві відремонтували 17 дахів, розповів заступник начальника управління житлово-комунального господарства з питань утримання житлового фонду Максим Тесленко. Протягом 2024-го на це попередньо заклали 5 мільйонів гривень. Серед цих адрес і дах будинку на бульварі Богдана Хмельницького. Будемо визначатися, хто буде виконувати ці роботи, він буде виходити робити огляди, і потім ми будемо залежно знову від кошторисної вартості, будемо обирати, або це буде тендер, гратися ще, або буде прямі договорами. У цьому місяці будуть плануватися вже роботи, а там будемо дивитися, як будуть погодні умови далі. Як розповів Максим Тесленко, якщо 5 мільйонів не вистачить на ремонт усіх цих дахів, на роботи можуть спрямувати додаткові гроші. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.